Катер ОМ-101 – 33 роки. Цьогоріч здійснювати пасажирські перевезення ним почали 15 квітня. Капітан Володимир Ярулевич розповідає, з Миколаєва до Малої Куренихи річкою можна потрапити за 15 хвилин. Основний потік пасажирів припадає на дачний сезон. Це хліб наш. Ми його Ми працюємо, заробляємо гроші. Знову ж таки, люди мають гарантію перевезень, зокрема безкоштовного проїзду на транспорті для пенсіонерів та інвалідів. В основному цим транспортом і користуються пенсіонери, тому що безкоштовно, тому що дотується містом. Рейсовий теплохід може взяти 260 пасажирів, курсуватиме маршрутом каботажний мол «Мала Корениха» 7 днів на тиждень. Для пільговиків проїзд буде безкоштовним, для решти пасажирів – 16 гривень. Автобусом добираємося багато народу, як ото, типу, консервні банки, одне на одного поналіплювалися, так ми добираємося. А що ж робити? З такою зарплатою, як у нас, по 16 гривень туди-сюди, це 30, скільки там ще, то 2 гривні. Плюс ще маршрутку треба оттуда, щоб поїхати. Це вже 40 гривень, вважайте, буде за день, щоб прокататися. Дорого. Для пенсіонерів – хорошо. Для пенсіонерів, так. Да. А от для молодежі, для таких, як ми, ось, воно дороговато. Вартість місячного проїзного квитка – 800 гривень. Олександр Фомченко, 20-річний студент, каже про переваги річкового транспорту. Хлопець побоюється, що Варварівський міст закриють на ремонт. В будущем говорят, що закриють мост і переправи ніякої не буде, тому катер. В майбутньому кажуть, що міст закриють і переправи ніякої не буде. Тому катер лишиться єдиним засобом пересування для нашого села, а також ближніх сіл Радсаду, Нової та Старої Богданівки. Тоді почнеться великий пасажиропотік. Тим більше це зручно, адже люди можуть брати на катер з собою велосипеди, мопеди. Це дуже зручно, адже вийшов, сів і поїхав куди треба. Якщо катеру не буде, як же люди будуть пересуватись? Пливти чи купляти човни? На катері від Малої Коронихи вже всередині чекають на відправлення 30 людей. Розмови про закриття мосту та те, як відстоюють ОМ-101. Кореміха добивається за катер. По-моєму, ніхто в місті так не добивається за катер. Оце що стояв закрити мост? Ну просто на півдня. Все. Варварівки і всій цій стороні, всьому цьому народу буде не наперед. З Малої Коренихи на роботу тепер зручніше добиратись Юрію Діденку, що працює на Нібулоні. На Нібулоні багато працює людей, нам там близько. Не влаштовую на автобусі, це доводиться робити коло. А ще, якщо закриють міст, взагалі не знаємо, як ще пересуватись. Бажано, щоб цей катер ходив, можна навіть ще рейсів додати. Графік руху катера наступний. Від каботажки з понеділка по п'ятницю, 6-9 ранку та о 6 вечора. Вихідними рейси від каботажного молу буде два – о 9 та о 18. Від Малої Куренихи з понеділка по п'ятницю о 6.30, 9.30 та 18.30. У вихідні – 9.30 і 18.30. Дмитро Попов, начальник управління транспортного комплексу Миколаївської міськради, каже, перевезення здійснюватимуть незалежно від наповнюваності катеру. Проїзд пільгової категорії громадян перевізнику компенсуватиме Департамент соціального захисту. Там ведеться певний контроль, виїжджають і працівники департаменту, і наше управління. Ми контролюємо. Не повинно воно бути збитковим, тому що вони перевозять повністю усіх категорій громадян, незалежно від їх пільговості або чи не пільговості. Як показує досвід минулих років, за сезоном чи в сезон цей катер дуже має великий попит. Щодо підвезення маршрутним таксі людей до пірсів, Дмитро Попов каже, питання ще не ініціювали. Однак вже сьогодні одна з машин чекала на пасажирів рейсу. Ніхто не звертався, люди добираються щодо каботажного спуску самостійно і точно так само з цієї сторони від причалу до місць їх потребування. Катерина Балеєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.